На момент зйомки у повітрі відчувається запах соняшникового насіння. Саме на цей запах скаржаться місцеві жителі. Кажуть, посилюється він надвечір. За словами людей, дим з підприємства осідає на вікнах. Микола Чернов з дитинства хворіє бронхіальною астмою. Розповідає, надихавшись диму, з маслобійного заводу доводиться весь день користуватися інгалятором. Коли треба йти на роботу, та відстань, що я проходжу від дому до зупинки, цього вистачає, щоб на роботі я цілий день бризкався, приймав ліки. Потім, коли я йду додому, якщо вітер не змінився, поки я йду з зупинки додому, весь вечір так само я приймаю ліки, якщо вітер в нашу сторону. Паралельно з цим у мене алергія на сонячник. Саме цей дим впливає і на астму, і на сонячник, і на мене. Скаржиться на дим і Юлія Голубець. Дівчина виховує двох дітей. На майданчику біля будинку не граються. Каже, немає чим дихати. Часто виходимо на двір і дуже часто вранці вийшли з намірами погуляти у дворі і йдемо у парк. Тому що неможливо, тому що дим, запах і цим дихати, неможливо. Основні проблеми – це завжди дим, живемо як у Лондоні, завжди в тумані, і завжди запах. Запах, яким дихаємо, я так гадаю, що все це осідає у нас в легенях і в легенях наших дітей. Учасники акції вимагають, аби підприємство зменшило потужності та припинило роботу у нічний час. В іншому випадку вимагатимуть закриття підприємства. У нас є шум і так далі. Закривайте завод, поки він не зробить фільтри. Екоінспекція або прокурор одним розчерком пера може закрити. Або вони дочекаються громадянської непокори. Ось така у нас позиція. До людей приїхали директор екотрансу Сергій Абрамов та юристка підприємства Олеся Слівко. Показали протестувальникам висновки експертиз щодо норм, шуму та забруднення повітря житлового середовища. Эти документы свидетельствуют о том, что мы не нарушаем нормы, предусмотренные законом. Если у вас есть... Ну, послушайте, у нас документы на руках... Через закрытые окна спать невозможно. Послушайте, дослушайте до конца. Если у вас есть претензии или вы с этим не согласны, вы можете точно так же заказать эту экспертизу, получить эти результаты и показать их нам. Если мы увидим, что эта экспертная организация не права, а права вашей экспертной организации, мы договоримся даже до того, что мы компенсируем и будем тогда что-то делать. За словами Сергія Абрамова, зупинити роботу заводу у нічний час неможливо. Підприємство повинне працювати безперервно. У коментарі нашим кореспондентам сказав, ця акція – політичний піар, а шум створює не екотранс. Це заїжджена платівка, яку піднімають майбутні депутати і кандидати, щоб підняти цю хвилю. Тому що потім, коли ми переходимо до цифр, вимірів і показників, то це питання потім стає в своє русло і все стає нормально. Тому що це питання спеціально підігрівають. От і все. Вони ж не дають сказати, що ми робили заміри у незалежних експертів. І виходить, коли завод працює, 53 дБ тут йде в день і 44 ввечері. Коли завод зупиняється, 51 і 41. Тоді давайте вирішувати, хто створює цей шум. Втім, люди стоять на своєму. Вимагають зупинити роботу заводу. В іншому випадку паралізують роботу підприємства, перекривши під'їзди та виїзди до нього. Дали час керівництву екотрансу для вирішення проблеми до понеділка, 12 жовтня. Світлана Кльосова, Сергій Короп'ятник, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.